Отца и Сына и Святого Духа, святайте, коли ласка, дорогие братья и сестры. Сегодняшняя неделя у нас по традиції називається неділею пробачення. І традиційно ми просимо один одного пробачення в эту неділю, але ось питання у тим, що пробачить завсюди часами нам, і часто, я би так навіть сказав, нам тяжко пробачить один одному, пробачить іншому чоловіку, пробачить тому, хто нас покривдив. І я сутикався якби з двома такими, може бути, неправильними неправильними розуміннями пробачення. Одно, ось ми, воно якби можна виразити так, що покольки ми християни, то ми повинні усім пробачати. Неважно, чи цей чоловік дренний, чи добрий, чи він не усвідомив свою помилку, чи він попросив у нас пробачення. Ні, ми повинні усім все дарувати, усіх любити, на усіх ставиться добре. І якби коли хтось нас покривдив, одразу про це забитися. А другая помилка – це наоборот. Коли ми потребуємо від чоловіка ніяких там незвичайних, надзвичайних дій для того, щоб він доказав своє пробачення, доказав те, що він, ці наоборот, навіть не те, що потребуємо ніяких дій, ми просто не готові його пробачити, і ми відмовляємося пробачати цього чоловіка. Я бы сказал, что в этом случае другое, это не христианское разумение, а часто такое сутыкаемся с таким у житті, коли люди, навіть бачачи щирою ніякою скруху чоловіка, вони відмовляються його пробачати, тому що, не хочуть, ось їм так зручніше. Ось їм зручніше лічити цього чоловіка дренним і кривдитися на його. Що дотичить першого? Що дотичить того, що нам треба безумовно усіх пробачати. Так, Господь нас учить любити, так, Господь нас учить пробачати. Але ми з вами на протягу цих некількох апошніх тижнів говорили, тижнів, які нас рихтують до початку Великого посту, ми говорили з вами про покаяння. І я думаю, що наші розмови про покаяння, вони дотичать не тільки відносин чоловіка з Богом, але так само дотичать відносин чоловіка з чоловіком. І як у сьогоднішньому Євангелії говориться, як ми пробачаємо чоловіку, так Бог нам пробачить. Ті наші взаємоотносини поміж людьми, і вони узор тих взаємоотносинів поміж нами і Богом, які повинні бути. Що ж ми говорили про покаяння? Ми говорили про те, в першу чергу, що покаяння, воно повинно сполучати у собі і сердечне наставлення, сердечний настрой чоловіка. Як пам'ятаєте, ми говорили про приповість про митника і фарисея. Митник, грешний, древний чоловік, стояв у храмі, він не зробив нічого там надзвичайного, стояв у храмі і з щирим серцем справді просив пробачення у Бога. А другое мы говорили с вами, например, когда говорили про мытника іншого Закхея, что покаяние – это так само идеи, учинки, направление кривди, яку чоловік робить. І я думаю, що тут, коли ми з вами по-християнську хочемо пробачити ніякого чоловіка, ми повинні так само бачити у їм ось ці два аспекти. Що чоловік справді відчуває у своїм серці скруху за те, що він зробив. Чоловік справді усвідомляє свою помилку. І при этом чоловік альбо робить, альбо готовий нечто зробити, щоб виправити цю свою помилку. Наприклад, хтось нас там, не ведаю, підманув і украв у нас гроші, наприклад. Чоловік приходить і каже: слухай, я відчуваю ось скруху таку, що да, я неправильно зробив, пробач мені, але гроші я тобі не віддам. Это так само буде не это. Ми такого чоловіка, може бути, і пробачимо, але нам буде тяжко. Але коли він скаже, наприклад, я віддам тобі з зарплати, то тоді вже якби у нас є усі можливості цьому чоловіку пробачити. Коли чоловік, наприклад, прийде і просто-напросто там, не ведаю, кине нам у двор ті гроші, за які він у нас украв, так само пробачити тяжко, тому що немає у цього чоловіка внутрішнього настрою. Але коли чоловік приходить і справді просить пробачення і направляє ту кривду, яку він зробив,
прабачыць нам лёгка, можна, і мы гатовыя. Але, дарагія браты і сёстры, што рабіць, калі гэтага няма? Што рабіць, калі чалавек не ўсвядоміў сваю памылку, не выправіў гэтыя свае недахопы, не выправіў тую крыўду, якую ён прынёс нам ці іншаму чалавеку? Ну, маліцца за яго навяртанне. Тут, канешне, прабачэнне будзе, не ведаеце назваць гэта прабачэннем, тое, што мы павінны як хрысціяне адчуваць да гэтага чалавека. Ці проста любоўю, бо бачыце, любоў гэта больш шырокае паняцце, гэта больш шырокае разуменне. Чалавек, можа быць, так, мы ведаем, памятаем тую крыўду, якую ён нам зрабіў, але тым не менш мы бачым у гэтым чалавеку пакрыўджаны вобраз Божий. Тое, што грахом чалавек пакрыўджаны, грахом знявечаны, грахом пакалечаны, і мы гэтага чалавека ўсё роўна любім, і мы жадаем яго навяртання. Мы жадаем, каб ён усвядоміў сваю памылку, жадаем, каб ён направіў гэтую памылку, каб ён зрабіў нешта для таго, каб кампенсаваць тую крыўду, якую ён робіць нам ці іншым людзям. І гэта, я думаю, што адказ на таксама на тую другую памылку, пра якую я гаварыў, што людзі кажуць, я не дарую гэтаму чалавеку ніколі. Не, я, может быть, не готовы дараваць гэтаму чалавеку зараз, сёння. Я не готовы, бо боль для мяне яшчэ вельмі моцны, і таму, што гэты чалавек яшчэ не ўсвядоміў усёй глыбіні сваёй памылкі. Але калісьці, калі Господ дасць, я готовы дараваць гэтаму чалавеку. Я імкнуся да гэтага, я малюся за тое, каб Господ даў ласку мне даравання. Таму што прабачэнне гэта таксама ёсць і не толькі наша чалавечая нейкая псіхатэхніка. Калі мы такія добрыя, разумныя, разважныя, адключылі там нейкі ў сабе рычажок, і у нас няма ўжо гэтай крыўды. Не, гэта таксама ласка Божая, якая зыходзіць на нас, напаўняе нас і дае нам вось гэтае сапраўднае хрысціянскае прабачэнне. Таму давайце за гэтае прабачэнне маліцца, давайце рыхтавацца да таго, каб калі мы не гатовыя камусьці прабачыць зараз, то прынамсі на гэты вялікі пост узяць на сябе нейкую пастанову, прыняць на сябе нейкі абавязак дзеля таго, каб змагацца з гэтай крыўдай, якая, можа быць, дзесьці ёсць у нашым сэрцы, маліцца за чалавека, які нас пакрыўдзіў, прасіць у Бога ласкі для сябе, магчыма, сіл для таго, каб маліцца за гэтае. Пасціць у намеры гэтага чалавека, рабіць нейкія добрыя ўчынкі дзеля таго, каб гэты чалавек навярнуўся, ці проста дзеля таго, каб нам самім застацца людзьмі, дзеля таго, каб нашае сэрца засталося поўным любові да Бога і да бліжняга. Амінь.